Леся Українка. Слово, чому ти не тверде, як криця, що серед бої так ясно іскриться? Чому ти не гострий, безжалісний меч, той, що зіймав вражі голови з плеч? Ти, моя щира, гартована мова, я тебе видобуть з піхви готова. Тільки ж ти кров мого серця прольєш, вражого серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю іскристу, скільки достане снаги мені хисту. Потім її почеплю при стіні, іншу на втіху, на смуток мені. Слово, моя ти єдина є зброя, ми не повинні загинути у бої. Може в руках недолих братів, це ж ти краще меча на катів. Брязне клинок от заліза кайданів, під луна по твердинях тиранів. Стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових нетюремних речей. Месники дуже приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброї моє, послужи воякам, краще, ніж служиш ти хворим рукам.